19 січня в країні традиційно відзначається Хрещення Господня – одне з найбільших свят православної церкви. У це свято, яке відомо в народі як водохреща, люди не тільки освячують воду у церкві, а також ходять на водойоми, щоб зануритись у благодатну воду. Але щоб не сталося неприємних і непередбачених ситуацій, усім, хто перебуватиме поблизу водних об'єктів, слід бути обережним і весь час дотримуватись правил безпеки. Не виходьте без потреби на кригу. Безпечним для однієї людини вважається лід товщиною більш за 7 см. Для групи людей товщина льоду має сягати 15 см. Якщо у вас виникло бажання скупатись в ополонці, то купайтесь лише в спеціально призначених для цього місцях. Не заходьте в воду в стані алкогольного сп'яніння, адже алкоголь блокує нормальну діяльність головного мозку. Купання треба проводити швидко, особливо якщо ви новачок. Для словучан обряд водохреща пройде на ріки Дніпр, село Якор, яхт-клуб «Білі крилля». В 12.00 обряд буде проводити протоиерей Іоанн, а в 13.00 – отець Юрій. 19 січня – це свято Богоявлення, Хрещення Господнього. І тому запрошую усіх до нашого храму на урочисту літургію, після якої відбудеться велике йорданське освячення води. Богослужіння будуть починатися у суботу, 19 січня, о 9 годині.